Знайомтеся, це Вася. Він хоче зробити грошей, але на завод йти не хоче. І тут в нього виникає геніальна ідея – стати трейдером. Творимо телеграм-канал, назвемо «Трейдер Вася». Ставимо таку аватарку, купляємо багато фейкових доларів, запитку з Китаю за 100 гривень і годинник прадіда. І ще беремо в баті машину. Привіт, я трейдер Василь, і я зроблю з тебе мільйонера. Фотографуємо наші гроші, пишемо красивий пост про те, як я досягнув успіху за допомогою трейдингу. Купив 9 машин і взагалі вже немає куди складати гроші. І тепер хочу допомогти вам також заробляти, бо ви такі безпорадні, що мені ж боляче дивитися. Накручуємо підписників в телеграм, знімаємо багато відео в TikTok, де ми вимахуємося бабками і машиною і переганяємо людей в телеграм. Я умру, вищите. Тепер у нас є люди, які зареєстровані по нашому посиланню. Настав час давати сигнали. Заходимо на Біномо. Так, бачу ситуацію, проводжу мінімальний аналіз. Друзі, всім привіт, з вами я, трейдер Василь. І сьогодні ми зробимо такий невеличкий аналіз, дам вам декілька сигналів. От, вибираємо цей от графік, робимо невеличкий аналіз. В нас вимальовується от така от фігура. І ставимо по сигналу. Так, наш сигнал, на жаль, не зайшов. Я дуже сумую, на жаль. Чому він не зайшов, я не знаю, але це дуже сумно, і я обіцяю, що я виправлюся. Такого більше не повториться. Ну, я цих придурків намахав. Приблизно по такому принципу і працюють більшість трейдерів. І зараз ми у цьому всьому розберемося і раз і назавжди поставимо жирну крапку в цій загадковій темі. Я розкажу вам всю правду про трейдерів, скільки вони заробляють, як дурять людей, і дам відповідь на найголовніше питання: чи можна заробити на Біномо? Якщо у вас є TikTok, то можливо, та яке можливо, ви 100% бачили трейдерів, які показують свої гроші, машини, закликають вступити в їхній телеграм-канал і заробляти разом з ними. Дыши миром, живем один раз, ты его запомни. Деякі відоси цих трейдерів настільки крінжові, що в мене навіть собака не може цього дивитися. А кіт після перегляду взагалі покінчив життя самогубством. І в кожному такому відео вони показують свої гроші, машини і фейковий рахунок. Так, 99% трейдерів на Біномо мають фейковий рахунок, який їм дає саме Біномо. З нього вони і дають сигнали в свої телеграм-канали. І не переживають, що вони можуть злити свій банк, тому що це фейкові гроші. Так що ці всі сотні тисяч гривень на аккаунтах – це повітря. І коли просиш на прямому ефірі вивести гроші, тебе просто блокують. Да блять, я не могу это. Цих телеграм-каналів трейдерів є дуже багато. І давайте так, набираємо 20 та 20 тисяч лайків, і я вибираю декілька каналів і торгую по ним місяць. Все тільки в ваших руках. Отже, трейдери активно запрошують людей в свої телеграм-канали. Друзі, хто хоче стати мільйонером, заходьте в мій телеграм-канал, тому що саме там ви за допомогою трейдингу станете мільйонерами за допомогою Братан, ти в канал? Та ото тема! Давай, братан! Друзі, залітай! Я там про таких партнерів мріяв! Чому мені ніхто такі не дали партнери? Але для чого? Щоб вступити в приватний телеграм-канал трейдера, треба зареєструватися по його реферальному посиланню на Біномо. Після цього тобі дають посилання на вступ в канал і ви торгуєте по сигналах трейдера. Ви зареєструвалися по їхньому посиланню і тепер ви закріплені за цим трейдером, тобто він буде отримувати з вас відсотки. Всі трейдери в себе в телеграм-каналі і в тіктоці гуртом стверджують: ми отримуємо всього лише 2% від вашого обороту. Нам вигідно, щоб ти вигравав. Та базарю, має 2% від обороту, не більше, так що мені не вигідно тебе зливати, розумієш? Ну окей, набрехали так набрехали, але ви розумієте, в них всіх один шаблонний текст. Ми на Робін Гуди і не займаємося благодійністю, і ти, і я прийшли заробляти. І такий текст майже у всіх, слово в слово, це ж піз... Щастя, здоров'я, многоє літо, всі вважаємо щастя і любові. Ось на цьому скріні чувак запитує: ви отримуєте 2% від торгового обороту, нема різниці плюс чи мінус? Ми отримуємо 2% від плюсової угоди. І люди в це вірять. Навіть я вірив. Півроку тому я робив відео про перевірку трейдера з Біномо, і тоді був впевнений, що вони реально заробляють всього лише 2% від обороту, і не більше. Я з впевненістю казав про це відео. Один трейдер навіть виклав мене в свій телеграм-канал як підтвердження того, що тут все чисто. Я, можна сказати, став амбасадором Біномо. Але тільки зараз я розумію, наскільки я був неправий. Трейдери заробляють відсоток від твого зливу, від того, скільки ти програв. Ти програєш 100 гривень, трейдер забирає собі 50 гривень. У всіх різні умови партнерства з Біномо. Хтось заробляє 50% від зливу, хтось 70%. Все залежить від того, наскільки канал великий і від того, на яких умовах трейдер домовився з компанією. Прості трейдери, які тільки починають, отримують 40-50% від зливу, а великі канали вже домовляються на спеціальні умови – 60-70%. Так, ще раз, 70% від зливу. Добре, навіть якщо не 70, 60. Це ж дофіга. Є один чувак, в якого був канал з сигналами, і який теж співпрацював з Біномо. Він розказав нам, що взимку, коли в нього був найбільший заробіток, він з 20 активними рефералами заробив біля 2000 доларів за місяць. Ще він скинув свою статистику з партнерки за інші 2 місяці. В табличці, яка дається трейдеру, ми бачимо день, скільки людей торгували в цей
перший день, скільки люди в загальному наторгували. Якщо мінусове число, то люди вийшли в плюс. Якщо плюсове, то це означає суму, яку люди програли. Ще скільки вони вивели грошей, і найцікавіше, скільки заробив трейдер. В Біному є якась спеціальна формула, по якій вони рахують дохід трейдера. Я, на жаль, цієї формули не знаю. Але тут знову ж не все так просто. Один трейдер заробив за місяць $2000. Інший трейдер, зараз один з найбільших на ринку, каже, що коли в нього було в каналі 40 людей, то він заробляв 9000 гривень в місяць. Все залежить від людей, які торгують в тебе в каналі, тому що хтось програє 300 гривень і ти отримуєш 150, а хтось програє 3000 і ти отримуєш 1500 гривень. Але тут є один нюанс. Так, більшість трейдерів підараси, які зливають людей, але я знаю, що є декілька великих каналів, які працюють по CRM-системі, тобто людина реєструється по реферальному посиланню цього трейдера і трейдер отримує $5-10, тому що цим трейдерам не вигідно зливати людей, тому що в них велика аудиторія і в них велика відповідальність. Але хто конкретно з трейдерів працює по такій системі, я, на жаль, не знаю. Щоб ви розуміли, мені приходило дуже багато пропозицій від трейдерів, де вони пропонували зняти відео, де я торгую в їхньому каналі. І деякі готові були заплатити за одне відео більше, ніж коштують 4 такі машини. Тепер ви розумієте, наскільки вигідно бути трейдером. Через це їх так багато зараз і розвелося в тому тіктоці, як мурахи бігають, один від одного не відрізняються. Показую вам трейдерів Біному, от, бачите, бігають собі, знімають тіктоки. Працюють, запрошують нових людей в канал. Їх так багато, тому що трейдером бути неважко. Це брехня. Єдине, що треба, щоб стати трейдером, це вміння вийоб, не бути скромним і мінімально усвоїти графіки. Підтверджую. Я хочу, щоб ви зрозуміли цей ринок в загальному, ринок трейдерства на бінарках. В Біному працюють розумні люди. Вони додумалися створити геніальну партнерську програму, і тепер їм не треба заманювати людей до себе на сайт. За них це зроблять сотні трейдерів з тіктоку, в чиїх інтересах зареєструвати людей по своїй рефці. Біному — це велика екосистема, яка складається з трейдерів. Головна перевага бути трейдером — це те, що ти в будь-якому випадку будеш в плюсі. Якщо ти даєш сигнали і вони не заходять, ти заробляєш більше грошей зі зливу підписників. А якщо ж ти даєш багато хороших сигналів і вони заходять, до тебе приходить нова аудиторія, яка надихнулася твоїми плюсами. Але деякі трейдери навіть наймають сигнальщиків і кажуть їм зливати аудиторію. Але я не заперечую того факту, що є і нормальні трейдери. Так, їх небагато, але вони є. Найкраща стратегія для трейдерів — давати якнайбільше сигналів, хороших чи поганих, просто якнайбільше. А тепер на рахунок самого Біному. Можна там заробити чи не можна? Біному — це легкі гроші чи просто лохотрон? На рахунок реклами Біному мені на пошту приходило дуже багато пропозицій. Але пішло воно в сраку, і зараз я вам розкажу чому. Біному саме по собі не є лохотроном, тобто всередині сайту ніби ніяких признаків лохотрону. Трону нема. Але якщо людина все-таки щось там виграла і пробує вивести свої гроші, то вони максимально ускладнять цей процес. До такої степені ускладнять, що і гроші ти вже виводити не захочеш. Я, наприклад, проходив верифікацію майже 2 місяці. Вони просили то один документ, то інший. І знаєте, я б вже давно забив на ці гроші, якби не діло принципу. В інтернеті також дуже багато відгуків про те, що Біному не виводить гроші навіть з верифікацією. Не знаю, вірити цим відгукам чи не вірити, але в мене і в мого друга, якого просили також скинути ледь не фото всієї сім'ї, були такі ситуації. Окей, а тепер найголовніше питання: чи можна заробити на Біному? Чи є якась там логіка в тих графіках, чи це просто казино? В інтернеті як було, так і буде. Завжди будуть ті, хто каже, що це лохотрон, на цьому заробити не можна, і завжди будуть ті, хто каже, що на цьому заробляє. Так абсолютно у всьому. Якщо ти добре розбираєшся в графіках, в тебе залізні нерви, ти вмієш керувати банком, то так, спробувати можна. Але на мою думку, Біному — це не спосіб заробітку. В інтернеті є мільйон крутіших тем, на яких можна заробити. На цьому стабільно заробляти не можна. Люди переважно втрачають свої гроші, хоча так, є люди, які піднімають стабільно, але ну вони профі в цій темі. А якщо ти просто школяр, в якого є 300 гривень, який не розбирається в графіках, який побачив в тіктоці, як трейдери розкидаються бабками, які заробили на Біному, то не варто. Повір, не варто в це лізти. Краще купи мамі шоколадку. Тому що в 90% випадках ти спочатку піднімеш з 300 гривень 500, а потім все злиєш, тому що захочеш більше. Біному ж суперприбуткова контора. Якби всі вигравали, то ясно, що Біному б обанкротилися, але такого близько нема. Більшість людей зливають свій депозит просто через невміння керувати банком. На них Біному і заробляє. Плюс додаємо трейдерів, які зливають, і виходить ідеальна картина. З вами був Ерденій і трейдер Василь. До зустрічі! Чао!